Ольга Ковалик вступати у Теребовлянське вище училище культури приїхала з села Голгоча під Гаїцького району. Оля хоче навчатися на хоровому відділі училища. Сюди я вирішила поступити, тому що я дуже люблю співати. Тут мене навчають грати на інструментах, то є моя мрія. І це моє хобі, це я дуже люблю робити. Мені це подобається. Ольга Ковалик музики ніде не вчилася. Дівчина розповідає, у батьків не було можливості відправити її в музичну школу. Навчитися грати Оля мріє на баяні, а своїм співочим талантом дівчина завдячує батькам. В мене співала мама в хорі, в мене тато співає. Ну, в мене в сім'ї багато, ну всі майже співають. Мені передалося то від мами, від баби, по маминій лінії так пішло. Оля Ковалик не єдина, хто вступає в Теребовлянське училище культури без музичної освіти. Аби віднайти талановиту сільську молодь, щороку училище організовує в межах Тернопільської області творчі конкурси задовго до початку вступної кампанії. Ми відбираємо якраз сільське, таке сільську дітвору, яка не має можливості десь займатися в музичній школі, в художніх школах. Ну, різні є причини, автобус не ходить, чи просто батьки не мають змоги відсилати. Але є такі обдаровані діти, яких диво-дивуєшся, і вони в такому глухому селі, а так гарно співають, гарно танцюють. Абітурієнтами училища у райцентрах переважно стає сільська молодь. Попри усю відповідальність вибору навчального закладу, зміну навчального середовища, вступнику села доводиться переживати і перехід від села до міста. Діти, навчаючись одночасно, проходять своєрідну соціальну адаптацію. А адаптивний період, бо попростіше, період привикання, я думаю, півроку до одного року завершується. Діти тут розвиваються, діти тут змінюються, вони змінюються в позитивний бік. Навчальний заклад, поряд з тим, що повинен готувати певних фахівців, він повинен мати ще якусь таку соціальну складову. І, власне, отим дітям дати можливість навчатися, підняти їхній рівень, рейтинг, і, власне, підготувати отого фахівця, якого, ми кажемо, в Україні називають білою кісткою. Я вважаю, це його головне завдання любого навчального закладу. Екзаменуватимуть знання вступників училищ та коледжів до 31 липня. Тоді найкращих за рейтингом рекомендуватимуть на зарахування. Перший список рекомендованих вивісять 1 серпня, 2 – 5 серпня і 3 – 8 серпня. А не пізніше 11 серпня відбудеться і саме зарахування на державну форму навчання.